Ударний дрон. Коломийщина продовжує підтримувати Збройні сили України. Цього разу працівники Коломийської районної державної адміністрації та її підрозділів придбали і передали FPV-дрон для 10-ї гірсько-штурмової бригади. У Коломийському районі триває флешмоб «Ударний дрон для ЗСУ». В рамках цього флешмобу ми стараємося від меценатів, від громад, від підприємців зібрати якомога більше дронів, особливо ударних дронів. Це так звані дрони камікадзе, FPV-дрони, для того, щоб передати для наших воїнів на передову. Вирішили ми з колективом, що кращим подарунком на Миколая і до Дня Збройних Сил України якраз буде передача такого дрона. Наші працівники з зарплати вирішили зібрати гроші, добровільні пожертви, для того, щоб можна було придбати такий дрон. Ми зібрали засідання профспілкового комітету, і всі працівники одноголосно вирішили підтримати дану акцію. Я дякую кожному працівнику районної адміністрації та її підрозділу за активну підтримку Збройних сил України. Ми і надалі будемо брати участь в таких акціях, наближати нашу перемогу. Дякую адміністрації за цей маленький гелікоптер. Він нам дуже допоможе.